Сьогодні в нас цікаве запитання щодо розсіяного склерозу, чи є це захворювання спадковим захворюванням. Виникає маса дискусій, особливо серед пацієнтів, студентів, і хочеться розібрати, що нам відомо на сьогодні. Тому що це питання турбує в першу чергу пацієнта, він не розуміє, звідки воно в нього виникло, і його ще найбільше хвилює, чи це захворювання, не дай Бог, передасться його дітям, чи може воно передатись, і що треба робити, тобто як визначатися з ступенем ризику, ну і взагалі, що відбувається. Цікаве дослідження Neuroepidemiology журнал за 2012 рік. Були досліджені різні сімейні випадки. І що було показано? Дивіться, монозиготний близнюк, те, що називається однояйцевий близнюк, тобто коли яйцеклітина, яка була запліднена сперматозоїдом, на ранніх етапах свого розвитку розділилась на дві. І потім утворилось два плода. Вони мають фактично однаковий генетичний набір. Ризик захворіти, якщо один з таких близнюків хворіє на розсіяний склероз, дивіться, становить, це протягом життя мова йде. Проводимо стрілочку вниз, бачите, трошки менше, ніж 20%, і бачите, якийсь довірчий інтервал, тобто вірогідність, от вона коливається от в таких відсотках. Досить висока, але вона не досягає там 100% чи навіть 50%, а коливається в межах 20%. Тобто на 5 пар близнюків, коли один хворий на розсіяний склероз, в одній з цих пар може бути у іншого також розвинутись розсіяний склероз. Якщо маємо двох хворих батьків, знову ж таки ризик у дитини теж, бачите, досить високий, в районі там 17%, але вже, дивіться, більший довірчий інтервал, більше коливається різниця, як може бути в певних моментах частіше, може бути рідше зустрічатись. І якщо хворіє рідний брат чи рідна сестра, і один з батьків має розсіяний склероз, ось ризик сягає десь 10% приблизно захворіти на розсіяний склероз протягом життя. Ось ці три групи родинних зв'язків мають найбільше значення, найбільш відомо про і найбільш доведено, що тут та є ризикові моменти, але ми поговоримо, чому саме такі відсотки, чому вони не досягають вище і що ж це означає. Інші зв'язки, якщо хворіє брат або сестра, бачите, з двійні, мова двійня, це означає, що дві яйцеклітини, два сперматозоїди, два плода мають різний, схожий генетичний набір, але різний, може бути хлопчик, дівчинка, наприклад, коли вони одночасно народились. Відповідно, ви бачите, що ризик в них десь в районі 5%. Якщо хворіє просто брат або сестра, старший брат або молодший брат чи сестра, ризик, відповідно, от теж бачимо, десь в районі 2%. Якщо хворіє один з батьків, або ж якщо у дорослої людини хворіє дитина, то ця доросла людина також може отримати розсіяний склероз. Неї також є ризик розвитку розсіяного склерозу. Але також ви бачите, що це невеликий в районі 2% ризик. Ви бачите, якщо хворіють інші групи спорідненості, тут вже цифри зовсім-зовсім невисокі. І якщо це усиновлена дитина, якщо хворий зведений брат або сестра, або загально, бачите, популяційні ризики, вони зовсім-зовсім низькі. Про що ж це все свідчить? Це все свідчить про те, що розсіяний склероз, те, що відомо на сьогодні, це захворювання мультифакторіальне і має значення як генетична схильність, так і має значення вплив зовнішніх факторів. Подивіться, на сьогодні відомо, що жінки хворіють частіше. Фактично на 3 хворих жінки на розсіяний склероз хворіє один чоловік. Ви бачите, що ризик от загально популяційний 2,5-5
відсотків, якщо, тут я невірно сказав, не зовсім загальнопопуляційний, якщо є один з родичів, і це в цілому, не так окремо, як ми там розібрали, а взагалі, якщо є хворий родич з хворий родич першого рівня спорідненості. От. І ви бачите, що у близнюків до 25% за такими даними. І так, щодо генетичних особливостей. Необхідно запам'ятати, що успадковується не хвороба, не розсіяний склероз, а успадковується схильність до розсіяного склерозу. І то за рецесивним типом. Взагалі, якщо сказати досить грубо, успадковується схильність до певного реагування імунної системи, до певних типів реагування і взаємодій в імунній системі. Бачите, найбільше значення має HLA-система, це головний комплекс гістосумісності на 6-й хромосомі. І от саме в ній зміни мають велике значення. Ви бачите, вона зумовлюється система особливості наших з вами імунних реакцій, як ми реагуємо. Ви ж бачите, в своїх рідних, близьких, знайомих, захворіла людина навіть на банальні захворювання, хворіємо по-різному. В один хворіє з високою температурою, в іншого навпаки температура знижується. В одного бурхливі реакції, він хворий і клінічна картина розгорнута, яскрава. В іншого навпаки є стерті прояви захворювання. Тут надзвичайно комплексно необхідно на це дивитись і пам'ятати, що ця особливість, от вона кодується саме в першу чергу цією системою. Найбільш тісний зв'язок, бачите, з другим класом саме HLA-системи. А також відомо, що є взаємозв'язок з основним білком мієліну і з фактором некрозу пухлин альфа. А також іншими молекулами. Сьогодні ми не будемо, щоб не ускладнювати про це говорити, відомо, але необхідно розуміти, що це лише частинка того фундаменту, який призведе до розвитку даного захворювання, верніше, може призвести до захворювання. Також відомо, що серед пацієнтів, які є повільними ацетиляторами, це перше складне слово, знижена активність N-ацетилтрансферази. Це відбувається в печінці процеси ацетилювання. І глобально можна розділити людей на швидких ацетиляторів і повільних ацетиляторів. Це як відбувається метаболізм певних речовин, саме процеси ацетилювання. От в кого вони розвиваються повільніше, ці особи, вони мають вищий ризик, в них частіше зустрічається розсіяний склероз. Також етнічна приналежність. Взагалі, коли проходять дослідження розсіяного склерозу, будь-які великі мультицентрові дослідження, обов'язково вказується, до якої етнічної групи відноситься людина, тому що є доведені відмінності. Наприклад, іспанці більш стійкі до розсіяного склерозу, у них рідко зустрічається розсіяний склероз. Є народи, які майже не хворіють на розсіяний склероз. Я далі вам на цьому трошки спинюсь. От. Є популяції, де він частіше зустрічається, але це також залежить і від інших моментів, про які ми поговоримо. Щодо зовнішніх чинників. Найбільш відомим, зрозумілим є географічний чинник. Вже давно відомо, що чим північніше проживає людина, тим вищий ризик розвитку розсіяного склерозу. І навпаки, південніше, тепліше розсіяний склероз зустрічається набагато рідше серед цих пацієнтів. Ви бачите, ось на карті наведені Сполучені Штати, і чим, бачите, північніше, тим більша кількість цих пацієнтів. В Європі, ви бачите, що європеєць, якщо він народився і живе в Європі, він хворіє частіше, ніж той самий європеєць, такий самий, умовно кажучи, але він народився і проживає в Африці, в південніше. От. І це все наводить на думки, далі ми теж про це поговоримо, що грає роль
і інсоляція, і рівень вітаміну D, і рівень мікроелементів в воді, в тому, що ми їмо, які особливості нас. Ну, крім того, зрозуміло, що в різних широтах ми стикаємося з різними інфекціями, по-різному реагує наш з вами імунітет, і фактично йде сенсибілізація імунітету по-різному. Бачите, що темношкірі, які народились в Сполучених Штатах, вони хворіють набагато частіше, ніж такі ж особи, які проживають на своїй етнічній батьківщині, і частоти розсіяного склерозу в них набагато нижчі. Взагалі відомо, що якщо людина народилась, наприклад, на півночі і прожила на півночі перші 10 років життя, і потім переїхала на південь, наприклад, в Африку, в теплі країни, у неї ризик розвитку розсіяного склерозу набагато знижується і починає прирівнюватись до тих людей, які живуть на півдні. Але якщо цей переїзд відбувся після 15-річного віку, то, на жаль, ризик залишається такий же, як був характерний для тієї території північної, де вона проживала. От, він зберігається. Тобто імунна система вже повністю сформувалась і залишаються знову ж таки ці ризики. Але є питання, на які немає відповіді. Бачите, є дані, що в однаковій широті кількість хворих може відрізнятись в декілька разів. З чим це пов'язують? Пов'язують, вперше за все, що, можливо, це пов'язано з тим, що це різні, мова йде про різні країни. В цих різних країнах є різний, по-перше, рівень життя, різний рівень надання медичної допомоги. І діагностика розсіяного склерозу відрізняється. В одній країні краще діагностують, в іншій країні гірше. І нам здається, що цих пацієнтів менше, а просто цих більше випадків, які є недіагностованими. І те, що я, бачите, вам хотів сказати, що на сьогодні відомо, що північноамериканські індійці, якути, цигани, іспанці, австралійські аборигени, вони стійкі до розсіяного склерозу. Да, буває, теж виникає розсіяний склероз, але фактично це майже цих випадків немає, якщо ми говоримо про незмішані браки, про чисту генетичну лінію, якщо так можна виразитись. Щодо країн, дивіться, цікавий слайд, бачите, наведено. На першому місці, бачите, ось Німеччина, далі Сполучені Штати. Це на 100 тисяч населення кількість хворих. І зверніть увагу, наприклад, Ізраїль, теплий клімат, 151 на 100 тисяч, порівняно з Німеччиною, де 303. Тобто вдвічі відрізняється частота поширеності розсіяного склерозу. Щодо зовнішніх впливів, теж добре вже відомо вплив вірусів. Досить відомо. І найбільше значення має вірус Епштейн-Бара, відомий давно. Викликає захворювання, яке називається інфекційний мононуклеоз. І теж є наукові публікації, які показали, що якщо пацієнт перехворів на інфекційний мононуклеоз, то в нього порівняно з іншими особами, які живуть в цій самій місцевості, ризик захворіти на розсіяний склероз може збільшуватись в рази і, бачите, досягати навіть п'ятикратного збільшення. От. А також вірус герпеса шостого типу. Велике значення має дефіцит вітаміну D. Також доведено. Всі вітаміни, ми розуміємо, що вони впливають на наші з вами процеси, вони є активаторами низки процесорів. І ви бачите, що активна форма вітаміну D, крім загальновідомих впливів, не будемо на цьому спинятись, бачите, що вона пригнічує Т1 лімфоцити, паралельно збільшуючи популяцію Т2 лімфоцитів, які продукують протизапальні цитокіни, і фактично йде
якби перешкоджання гіперреакції і надлишковій активації імунної системи. Тому цей фактор важливий. Радять в більшості пацієнтів на розсіяний склероз. В багатьох дослідженнях було показано, що знижений рівень вітаміну Д. Тому радять як профілактичну дозу вітаміну Д приймати пацієнтам, в яких його й нормальний показник, або якщо знижений, то починати з дози з більшої, наприклад, 5000 одиниць на добу, досягати стану, коли рівень вітаміну Д в крові буде відповідати нормальним показникам, і переходити на підтримуючу, це 2000 одиниць на добу. Це важливо для наших пацієнтів. Взагалі, дві цих групи чинників, зовнішні і внутрішні, вони діють одночасно на пацієнта. Ну і, на жаль, складаються такі обставини, що дві цих складові, вони у пацієнта з особливістями HLA-системи, з готовністю, скажімо так, до аутоімунних реакцій відносно білка мієліна, може виникнути розсіяний склероз. І ви бачите, що існує припущення, що саме генетично закладені фактори, вони впливають на захворюваність, тобто на виникнення самого захворювання. А чинники зовнішнього середовища більше впливають на особливості перебігу і видозмінення розсіяного склерозу. І тут я хочу вам нагадати, що більшість, бачите, пацієнтів, вони мають ремітуючо-рецидивуючий тип розсіяного склерозу, бачите, 85 фактично відсотків. Далі ми бачимо, що, на жаль, якщо не лікувати, близько 50% цих пацієнтів перейде з ремітуючого, можна сказати, умовно благоприємного такого, найбільш сприятливого типу перебігу, в вторинно прогресуючий, коли буде захворювання, почне прогресувати. От. І ви бачите, що на початку близько 15%, може досягати 20%, але так, за нашим припущенням, десь в районі 15%, мають первинно прогресуючий тип перебігу, коли це захворювання одразу з перших днів починає прогресувати і накопичувати неврологічний дефіцит. Що нам необхідно розуміти, якщо повернутися знову ж таки до сімейних випадків, і зрозуміти, що нам додає додатково. Ми повинні зрозуміти, що крім генетики, має ж особливість якась. Сім'я має свої особливості. Перше, вона живе, як правило, живуть разом в певній місцевості. Друге, мають харчові особливості. Сім'я кожна харчується по-своєму. Одні надають перевагу середземноморській, наприклад, дієті. Там переважають салати, переважає риба. От. Інші навпаки. І отримання того самого вітаміну Д може суттєво відрізнятися. Знову ж таки, сім'я може жити в умовах, де різна кількість мікроелементів, наприклад, в воді. Сім'я може жити в приватному будинку і більшу часу проводити на сонці. Інша може жити в квартирі і знову ж таки отримувати меншу інсоляцію і знову ж таки посилювати ризик розсіяного склерозу. Тому тут необхідно розуміти, що крім, якщо є сімейні випадки, крім того, що є генетичний момент, який була передана схильність до розсіяного склерозу, обов'язково необхідно пам'ятати, що тут обов'язково впливають зовнішні чинники. Якщо є в родині пацієнт хворий на розсіяний склероз, і це перший рівень спорідненості, то іншим необхідно задуматись і, відповідно, мати, умовно кажучи, профілактику. Звертати увагу на те, що
відбувається з імунною системою. Звертати увагу, що необхідно більше часу проводити на сонці. Забув сказати, ще тютюнопаління шкодить, тому що тютюнопаління призводить до змін в імунній системі і, скажімо так, негативна модуляція імунних відповідей. Тому треба однозначно відмовлятись від тютюнопаління. Вживати профілактичні дози вітаміну Д обов'язково, достатній рівень фізичної активності. Ну і взагалі, якщо виникають якісь скарги, то звертатись до лікаря для того, щоб рано чи встановити діагноз, чи виключити його, і щоб ви не переживали, що є якісь у вас захворювання, про яке ви не знаєте. На цьому хочу подякувати за те, що приділили свій час. Якщо є додаткові якісь питання, буду радий, якщо ви напишете в коментарях. Я намагаюсь всім завжди відповідати. А можливо, якщо виникнуть якісь цікаві запитання, тоді запишу окреме відео з уточненням якихось моментів, які залишились незрозумілими після сьогоднішнього відео. Дякую вам за увагу.